Салям алейкум, азиз достлар. Сегодня мы продолжаем знакомить вас с новыми документами по истории геноцида крымско-татарского народа. День за днем, начиная с 18 мая 1944 года, вел свой дневник Рамазан Исмаилов. Он пишет о том, как ехали они в неизвестность, как умирали в эшелонах люди. Их просто заворачивали в ткань и оставляли по дороге. Мы даже не могли похоронить своих близких. Одна із фраз, яка теж глибоко так вражає на одній з сторінок, це момент, коли вони ще їхали. Він пише: «У ці дні плакав весь народ». Так він відчував цю велику біль. Декілька тижнів, декілька місяців цієї важкої поїздки втратили багато своїх рідних, своїх земляків, і опинились вони в Костромській області, в Російській Федерації, де працювали на важких роботах. Але його перше враження, як він пише на одній з сторінок, коли вони зайшли в будинок, який їм дали, то відразу всі хати сусідні позакривалися і почали всі кричати: «Людоїди приїхали, вони будуть їсти дітей, вони тут будуть знущатися над нами» і так далі. І він там така, в нього картинка на одній з сторінок, що і ми, 6 людоїдів, зайшли в хату, зупинилися, тут мама почала плакати, молитися, але треба було якось жити далі. Дата окончания дневника – 6 июня 1945 года. Рамазан Исмаилов вернулся вместе со своей семьей в конце 90-х годов в Крым. В 2002 году он умер. Несколько лет назад был обнаружен еще один дневник депортации. Дневник Зылхи Люмановой. Уникальный документ, переданный мне ее братом, жителем Мелитополя Смаилом Люмановым. На момент выселения Зылхи Люмановой, жительницы деревни Тавбодрах, что недалеко от Бахчисарая, было 20 лет. Она вела дневник в пути, прямо в эшелоне. Он начат 18 мая 1944 года. Сильно выцветшие за эти годы строки, написанные простым карандашом. На 5 страничках дневника немного эмоций. Очевидно, что девушка не стремилась, а, возможно, и боялась демонстрировать в дневнике свои чувства и переживания. В надписях на крымско-татарском языке очень подробно фиксируется путь, что естественно. Не знавшие куда, на сколько времени они едут, люди наверняка надеялись, что вскоре вернутся обратно. И в этом смысле, конечно же, необходимо было знать дорогу назад. Могли ли предположить крымские татары, что их путь домой растянется на многие десятилетия? И лишь в конце 80-х крымские татары начнут возвращаться на родину. Могла ли знать Зылха, что она больше никогда не вернется в родной Тавбодрах? Жизнь молодой цветущей девушки оборвется уже через год. 5 июля 1945 года Зылха Люманова умрет от брюшного тифа в Ургуте Самаркандской области.
Удивительную, трогательную историю дружбы рассказала нам сотрудник музея пани Наталья. Случилось это до войны. Одного разу ми збирали матеріали учасника Другої світової війни Захарія Зотовича Остапенка і спілкувалися з його донькою. На жаль, її батько пропав безвісті в 41-му році. Ми неодноразово з Елеонорою Захарівною зустрічались, вона киянка, вона розповідала про окупацію Києва, про всі такі важкі моменти і переживання, це була не одна зустріч. І от пролунав одного разу дзвінок з проханням прийти, вона хотіла розказати ще одну історію, яка їй дуже болить і до сьогоднішнього дня. Ця історія пов'язана з кримськими татарами. І перше питання, яке я їй задала, як доля звела вас з кримськими татарами? І ось що вона розказала, що, будучи маленькою, дівчинка Елеонора, дуже захворіла. І єдиним способом лікування її важкої хвороби – це був кримський клімат. Грошей в сім'ї на якісь дорогі там санаторії, лікування, можливості не було. Тому вирішили їхати в Крим, шукати там родину, з'їхати в гори, шукати родину, для того, щоб вона залишалась на все літо там, якось домовлятися. І ось знайшли випадково на вулицях Місхора, знайшли родину кримсько-татарську. І все ж таки вони погодились приймати Елеонору щоліта. Элеонора Захаровна, а тогда просто Леся, рассказала, что вплоть до войны она ездила в Крым, в Мисхор, где и подружилась со своей сверстницей, крымско-татарской девочкой Наиле. Дівчинка кримсько-татарська Наілян, якщо ми правильно прочитали той текст, який вона написала, відправляла в Києві такі листівки, фотографії, розповідала про своє шкільне життя, там, про погоду і так далі. І це була остання листівочка, січень 40-го року, це було останнє літо, потім 40-го, коли Елеонора потрапила в кримсько-татарську родину. Війна, окупація Києва, потім визволення Києва. І десь вона краєм вуха почула, що щось в Криму відбулося, що щось із татарами, з кримськими трапилося. Вона втекла з дому і на даху товарного вагона добралася ж таки в Крим, добралася туди в Місхор і побачила, що нікого немає, що взагалі кримських татар там немає. Вона дуже, звичайно, плакала, вона ж підлітком була, дуже вона розстроїлась, сумувала з цього приводу, і ніхто нічого їй не міг пояснити. Тільки хтось десь сказав, що деяких кримських татар вивозили на баржі і потопили. От вона до цього часу сподівається на те, що ця сім'я залишилася живою. Є листівочка, яку вона передала до музею з надією знайти цю родину, і на ній є адреса Крим, Місхор, Мустафа Саїд Джеміль. Це адреса, на яку писав тато Елеонори в Крим. І сльозами на очах вона казала, що якщо я знайду цю родину, то я буду безмежно счастлива. Итак, мы просим отозваться тех, кто что-то знает об этой семье из Мисхора, Карьеза. На фото девочка с котенком, Найля. Девочка у фонтана, Леся. Внимание! Семью Мустафы Саид Джемиля или Саид Джиляла. Его дочь Наиле или Наилю разыскивает ее подруга до военной поры Остапенко Леся из Киева. Напишите нам, если что-то известно о судьбе Наили, на e-mail, указанный на ваших экранах. Вместе с вами мы побывали сегодня в одном из крупнейших музеев Украины. За несколько лет здесь собраны ценнейшие материалы по истории депортации крымско-татарского народа. Верю, что эти документы станут важными доказательствами и уликами во время будущего процесса над идеологами и исполнителями акции депортации крымско-татарского народа. Ведь геноцид крымско-татарского народа – преступление без срока давности. А значит,
Идеологов и исполнителей этого преступления ждет неотвратимое наказание. Верю, Нюрнберг-2 рано или поздно, но обязательно состоится. А сегодня я с вами прощаюсь. До скорой встречи. Sāla Kalnes.